Зараз у нас відомо про 43 масових поховання. Це вони поділяються на поховання, які, наприклад, як в Лимані, там, де у нас дві локації, де захоронені цивільні мешканці і військовослужбовці захоронені. Також ми отримуємо інформацію про поховання у дворах людей, у нагородах або будь-де в містах. Там, де можуть бути захоронені як одна людина, так і можуть там від 2 до 10 людей. Але найбільше поховання це, як ми знаємо, в Лимані. От на даний час у нас мається 43, маємо інформацію про 43 таких захоронень. Наразі ще триває робота в Лимані безпосередньо на локаціях з цивільними і військовими, локація з військовими, слідчими, криміналістами вже була опрацьована. Там у нас 34 військовослужбовці були ексгумовані. Наразі тривають роботи на локації з цивільними мешканцями. Там у нас залишилося приблизно 40 могил, тому що є такі місця, де слідчі, наприклад, не можуть по огляду місця події точно сказати, чи є в цих могилках люди, чи немає, тому зараз ведеться робота. За сутки приблизно, дивлячись від погодних умов, за сутки ми приблизно десь 10-14-15 тіл людей ексгумуємо. Здебільшого травми людей – це все ж таки від наслідків обстрілів, це мінно-вибухові травми. Маємо інформацію про певну кількість людей, це за попередніми даними, які отримали, які загинули внаслідок насильницької смерті, це вогнепальні поранення.